Намальований генерал і його чарівне жабеня. ТСН уже розповіла історію створення портрета керівника ГУРу Кирила Буданова та його улюбленця. Їх зобразила художниця Євгенія Габчинська на прохання своїх дітей. Щоб розгледіти мешканця акваріума зблизька, побачити, хто ще проживає в генерала головного управління розвідки і почути відповідь на запитання, яке турбує кожного з нас, знімальна група ТСН навідалась до кабінету воєначальника в гості. То з ким вдалося познайомитися, які секрети почути, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук зараз розкаже. Мешканці головного управління розвідки. Я реально пішов і купив їх. Та їхнє життя за склом. Ну, бачите, дивиться на вас, Маша. Як генерал втратив свого улюбленця Гюнтера. Підходи до кота були, повірте мені. І що відомо про тих, хто замовив Буданова? Вони взагалі від нього в захваті. Неочікувані знайомства на території розвідки і відповідь на запитання, яке точно турбує кожного з нас. Це вашої лягушки немає мосту, а в наших водах досі є, коли його не став. Тут темно, тихо і підозріло затишно. Дуже багато живності, дуже багато якогось такого розслабляючого ефекту. Картини на стінах, стоси книг на столах, статуетки, макет мрії, подяки та нагороди. А ще великий тваринний світ. Дивися на вас, Маша. Це Петро. Відомий на всю країну як жабеня Буданова. І він бачить світ крізь скло акваріума в кабінеті головного розвідника країни. Знайомте, де він у вас? Бо я щось його не бачу. Ось він. Петро ховається від чужих очей камер у мутній воді. Генерал-лейтенант закачує рукав, аби дістати улюбленця. Але той тікає. Та на свій вік доволі прудкий, я вам скажу. Да, його спіймати досить важко. Петру 17. Він пенсіонер почесний. При середньому віці 5-7 років це дуже багато. Ще рік тому в акваріумі він був не сам. Мені подобаються лягушки, хамелеони, ящер. І ділив його із Маргаритою, Фіоною і парою безіменних жаб. І дві ніколи мене називали так, вони без імені жили. Але за старістю віку залишився вже один. Отже, Петя свою старість проводить на самоті і у спокої. Ні тобі надокучливих сусідів, ні зайвих споруд у воді. Від вашої лягушки немає мосту. Про кого немає? Мосту, наприклад, в її водоймі. А в наших водах досі є, якого б не хотілося, щоб його було. Я думаю, вам теж. Ви ж неодноразово про це заявляли. Повністю з вами згоден. Що з ним, коли його не стане? Слухайте, всі працюють. І над дальніми ударами працюють, і над цим. Це все потребує, скажімо так, вирішення комплексного. Робота йде. А чи доводиться чекати в найближчий час якийсь результат? А що для вас найближчий час? Найближчий час для мене – це кілька місяців. Я би хотіла, щоб в цьому році. Я б теж хотів би цього. Якщо ви так найближчий час би дивитись, то шанси є. Петро уважно слідкує за розмовою і в якийсь момент ніби завмирає. Він єдиний тут чує усі діалоги воєначальника. Щаслива тваринка. Габчинська каже, може він там щось нашіптує вам? Можливо. Але це залишиться між нами. Купувати нових друзів Петру Буданов поки не планує. У нього пам'ять про тих, кого з них більше немає, і він сповідує сімейні цінності, тому інших йому не потрібно. Але у Буданова Петро не єдиний. Ті, хто мовчки носять його секрети, ще й працюють живими детекторами, мешкають у приймальні. За лічені секунди сонний кіт опиняється у мене на руках. Тримайте. Дякую. Цікаво, хто в цей момент хвилюється більше, я чи хвостатий? Ну, він не боїться, повірте мені. Я теж так думаю, серце так б'ється. Тільки не знаю, чи то його, чи то моє. Кіт Гюнтер. Це Гюнтер другий. З його попередником трапилася біда. Гюнтер перший загинув у ДТП. Сталося це при виконанні просто на території ГУР. Але це його нащадок прямий. Ми всі їм опікуємось. Я, дружина, ну і всі, хто тут. Насправді тут багато живого. Живі квіти у приймальні, програма про природу, а ще канарейка Людмила, яку Буданов теж називає своїм детектором. Канарейки максимально реагують на отруйні речовини. Краще, ніж будь-який прилад. Слухайте, а ця історія, що була з дружиною вашою? Ну, бачите як. Канарейка-то тут стоїть, а дружина в кабінеті в мене там.
Певно, треба ще канарейку. Не треба всюди, але ну, не можеш собі ж дозволити. Хоча б нехай загальне приміщення опікує, як то кажуть. А тим часом за Людмилою постійно пильнує Гюнтер, який все, що в мене на руках. В його розумінні ви нормальна людина. Думаю, що так. Кототерапія, пояснює генерал, рятує його відвідувачів, а це і військові, і політики теж. А це необхідно. Повірте, дуже часто приходять, як то кажуть, з важким серцем, важкими думками, хтось там взагалі з досить нехорошими речами. Вони сидять накручені, до них підходить кіт, поки вони чекають, і все, половина проблем у них виходить. А поки ми готували цей сюжет, з'явилася інформація, що під час однієї з операцій на Харківщині військовослужбовці зі зруйнованого обстрілами будинку врятували свинят. Доповіли генералу, дали їм імена Арей і Магура і знайшли їм новий дім. Тепер свинят Буданова можна відвідати у Київському зоопарку. Ірина Кондрачук, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».